В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. І, як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Сьогоднішню програму ми вирішили зробити незвичайною. Протягом 15 хвилин не буде жодного негативного матеріалу. Відпочинок закінчився, почався новий трудовий рік, але ми пропонуємо згадати чарівні моменти різдвяних свят. Новорічні та різдвяні свята кожна дитина чекає з великим нетерпінням, адже вони традиційно пов'язані із зимовими канікулами, веселощами та ласощами. Не залишилися без святкового настрою і дітлахи в обласному центрі. На виставу в Дніпропетровський молодіжний театр «Камерна сцена» прибули близько 200 дітей з дитячих будинків родинного типу, навчально-виховних закладів області, діти співробітників органів внутрішніх справ. Поздоровити малечу зі святами приїхав начальник ГУМВС України в Дніпропетровській області генерал-лейтенант міліції Віктор Бабенко. Звісно, дітям Новий рік. Всі побажали всього самого доброго. Щастя, добра, щоб вони росли живі, здорові, щоб їх була прекрасна дальнейша судьба, щоб вони добре вчились, росли нормальними представителями нашого общества. Тому дай Бог, щоб в їхній житті все вийшло, все ладилось добре, щоб їх оберігав Господь Бог. І щоб цей новогодній праздник їм запомнив надовго. Я думаю, ті позитивні емоції, які вони сьогодні отримають з нашою допомогою, определені з нашим участям, їх зберігатися на довгий період. Конкурси, розваги, вірші і пісні, хороводи навкруги ялинки – все це принесло дівчатам і хлопчикам цілу купу позитивних емоцій. А солодкі подаруночки від Діда Мороза не залишили байдужим нікого. Створити диво дуже легко, треба лише зробити щасливим дитину. Саме цим і займалися під час новорічних канікул фахівці відділу кримінальної міліції у справах дітей Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Правоохоронці провели цілий ряд заходів, спрямованих на профілактику та попередження правопорушень серед неповнолітніх. Не оминули своєю увагою вони і дітей, які мають адитивну поведінку. На сьогоднішній день в Центрі реабілітації для дорослих та неповнолітніх перебуває на лікуванні 16 дітей віком від 12 до 17 років. У кожного з них своя доля, своя історія, але їх об'єднує одне – віра в те, що мрії збуваються. Сьогодні ми в черговий раз посетили наших друзів, дітей, які знаходяться в нашому реабілітаційному центрі, тому що сьогодні святки, а в святки – принято дарить всем подарки, поздравлять своих близких, а также детей, которые просто всегда нуждаются в подарках. Потому что дети любят подарки, прежде всего, потому что это дети. Підлітки з радістю зустріли працівників міліції, які прийшли до них на свято не з пустими руками. Крім традиційних солодощів, правоохоронці подарували дітям біблійні видання, іграшкові набори для інтелектуального розвитку та настільну гру «Володар кілець». Ця гра допоможе дітям збільшити рівень знань про проблеми, пов'язані з ВІЛ-СНІД, дізнатися, як уникнути цього захворювання. Ми ще поіграли в нову ігру, це ігра «Властелин колець». Довольно-таки открыли новое для себя в профилактике вредных привычек. И дети очень активно приняли участие в процессе, когда мы все вместе играли. И создали несколько колец дружбы, и сделав при этом перед собой выводы и взрослые, и дети, что такое хорошо и что такое плохо. И что бывает за то, когда ты делаешь что-то плохое. Поэтому для всех детей хочется пожелать прежде всего, чтобы они берегли свою жизнь, свое здоровье и не вступали в конфликт с законом. Дітлахи були дуже раді гостям, навіть не хотіли їх відпускати. Розпитували про роботу міліції і пообіцяли, що наступну зустріч чекатимуть з великим нетерпінням. В новому році планується продовжити співробітництво між міліцією та Центром реабілітації для дорослих і неповнолітніх, бо саме завдяки спілкуванню з правоохоронцями діти роблять правильні висновки про шкідливість вживання наркотиків та переосмислюють своє життя.
Завітали правоохоронці напередодні Різдва в Нікополь до учнів школи-інтернату «Гармонія», в якій виховуються 42 дитини. Шефи привітали вихованців навчального закладу з новорічними та різдвяними святами, переглянули підготовлену дітьми святкову виставу і, звичайно ж, вручили подарунки. У новорічному спектаклі, поставленому за мотивами українських та іноземних казок, акторами виступили самі діти. Завдяки яскравим костюмам та натхненню гості принеслись в казкову атмосферу. Туди, де перемагає дружба. Добро завжди сильніше за зло, а мрії збуваються. Не обійшлося на святі, звичайно, і без подарунків. Представники Нікопольського міського відділу міліції подарували школі-інтернату електричний дриль. Цей практичний інструмент незамінний під час ремонтних робіт та завжди буде доречним. А на дітей під новорічною ялинкою чекали солодкі подарунки та іграшки. Сьогодні в нашій школі було представлення новогоднє. Ми показували сказку. Я в цій сказці участвувала під ролі Солов'я-розбойника. Нам шефи привезли дуже багато подарунків. Ми цьому дуже раді за те, що вони нам кожен рік привозять подарунки і дивляться наші представлення. Вечером танець живота. Мені вже в кошмарах сніться танець живота. Ми гордимося тим, що благодаря нашій дружбі у нас уже лет 15 практически нет никаких правонарушений, нет бегунов. Дети живут с тем пониманием, что милиция – это не карающий орган, это друзья, на плечо которых можно опереться в любое время. И мне очень отрадно, что даже по выпуску ребята наши продолжают дружбу с милицией, обращаются к помощи и чисто по-человечески вот решают все проблемы, которые в жизни появляются. Вже ставши традиційним для Дніпропетровщини фестиваль «Різдвяні зустрічі», організаторами якого є обласна благодійна організація «Сяєння веселки», при підтримці благодійного фонду Рената Ахметова та за допомогою обласної влади і головного управління МВС області, цього року в приміщенні Академічного театру опери та балету зібрав більше 1000 осіб зі 167 прийомних родин та дитячих будинків родинного типу. Це тільки частка діточок, які живуть в таких сімейних дитбудинках. Вмістити в одній залі усіх просто неможливо фізично. Сьогодні в театрі опери і балету проходить 5-й фестиваль «Рождественские встречи» для приемных семей и детских домов семейного типа. На этом фестивале собраны семьи с детьми, больше 200 семей со всей области. Вот. Это повод встретиться, повод подарить друг другу теплые слова, подарки. Перед виставою на дітей чекали цікаві конкурси, ігрові майданчики, клоуни і ляльки. На батьків же, за доброю традицією фестивалю, чекали подяки, нагороди і подарунки. По традиції праздник буде починатися торжественною церемонією награждення лучших сімей. Спортивна сім'я, IQ-сім'я, туристична сім'я, сім'я року. І в цих номінаціях ми відмічаємо ті сім'ї, які, взяв прийомних дітей, достигли колосальних результатів от в їх вихованні, в їх соціалізації. Особу благодарність хочеться виразити нашій обласної кримінальної міліції по ділам дітей, яка і присоединилась до підготовки і організації цього праздника, і дуже багато допомогла для його осуществлення. Найспортивнішою родиною 2013 року визнана прийомна сім'я Наталі Терещенко. В цій родині виховуються 4 прийомні синочки, і всі вони займаються спортом. Подарунок за великі спортивні досягнення хлопчики отримали новенький велосипед. Я считаю, что мальчишки должны быть спортивными в любом случае. А вот это немножко помогает их дисциплинировать, аккумулировать, опять же таки, если какой-то даже стимул для того, чтобы они учились, потому что вот как-то мотивация такая. Ну хочешь ходить, тебе же нужно немножко в знаниях, да, подтянуться. А вот они это делают с удовольствием. Спасибо за награждение, спасибо за признание. Все-таки заметили наши семьи. А вот, я думаю, мальчишки очень рады. Мальчишки очень рады и, конечно же, очень благодарны. А вот, и спасибо
организации, спасибо. Ирине Валерьевне. Ирине Валерьевне спасибо, спасибо большое. Мы, это неоценимо просто для детей, для того, чтобы вот они вот вырвались из того прошлого своего, да, и вот этот мир, он их встречает все-таки с радостью и подарками даже, признаниями, это очень хорошо. Мы на протяжении нескольких лет уже работаем с детскими домами семейного типа, с приемными семьями, проводим всевозможные воспитательные имиджевые мероприятия, просто посещаем семейные детские дома не с целью проверки, а просто с целью пообщаться с детьми и для того, чтобы каждый ребенок знал, что милиционер – это не просто строгий дядя или тетя с оружием в руках, страж закона. Это просто, прежде всего, человек, друг детей. Ведь правильно когда-то писал правильно писали советские писатели, Маршак писал о том, что дядя Степа – милиционер. Поэтому хочется, чтобы все милиционеры, прежде всего, были для детей добрыми дядями Степами, участковыми, либо же оперативными сотрудниками, либо же СС, чтобы дети видели прежде всего в нас своих друзей, помощников. 10 кращих прийомних родин отримали нагороди і цінні подарунки. А потім було велике різдвяне свято з Дідом Морозом і Снігуронькою, з піснями, хороводами та солодощами. Щотижня декілька мешканців Дніпропетровщини стають жертвами телефонних шахраїв. Почувши, що близький родич попав в неприємність і що врятувати його можна, лише сплативши гроші, люди, не замислюючись і не перевіряючи інформацію, віддають зловмисникам великі суми. Згодом, як правило, з'ясовується, що з родичем все гаразд, але гроші вже не повернеш. Знайти та покарати телефонних шахраїв досить важко. Шановні громадяни, ми, працівники правоохоронних органів, вкотре звертаємось до вас. Будьте обережні та не довіряйте телефонним шахраям. Дозвоніться 102 та дізнайтесь правду. Не дайте можливості шахраям ошукати вас. Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитися якийсь із сюжетів нашої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.